Дорогі земляки, рік, що минає, став роком нечуваних випробувань для кожного з нас. Долаючи виклики буремного 2022 року, ми змінилися. Стали народом, який здатен дивувати світ своєю хоробрістю та відчайдушною вдачею, як козаки Запорізької Січі. Впевнено стояти на одному щаблі з провідними державами світу та вести їх за собою, як великі князі Київської Русі. Так цінувати, любити та підтримувати один одного, щоб віддавати останні сили задля допомоги та порятунку тих, кого опалила війна. Ворог намагається занурити нас у темряву, але замість цього Україна й українці засяяли на весь світ. Наше сяйво – це героїчне полум'я наших захисників, душевне тепло медиків та волонтерів, нестримна жага підприємців та енергетиків робити свою справу, незгасимий промінь надії на перемогу добра. Ми зробили дуже багато, але ще більше у нас попереду. Ми маємо перемагати, відновлювати та розбудовувати незалежну Україну, лідера цивілізованого світу. Щасливого усім Різдва та переможного нового 2023 року!